Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького, чарівна краса природи. В своїй роботі з рослинами мені часто приходиться вкорінювати живці, розмножувати вегетативно. Тому в процесі вже декілька років, набувши досвіду, які субстрати я використовую при цьому. Ну, різні рослини потребують і різних субстратів. Одні рослини можуть добре вкорінятися в простій воді. От, наприклад, як така рослина, як фуксія. От, да. Або є така рослина коліус. Нарізати живців, поставити воду, і вони дуже добре вкорінюються. От. Інші рослини похуже вкорінюються в воді. От. Тому я застосовую, наприклад, для таких рослин, як пеларгонія, от. Потім гвоздика багаторічна, от. Хризантема. Для цих рослин дуже хорошо підходить субстрат торфяний, який ми використовуємо для вирощення розсади, для вегетаційного розмноження. Він використовується тому, ну, застосовується тому, що має хорошу пористу структуру, легкий. От при вкоріненні корені хорошо держать вологу, корені розвиваються хорошо, і тому я його застосовую при вкоріненні таких рослин. От. Но такі рослини, наприклад, як квіти сульфінія, от, вербена, пітунія, вони в такому субстраті все-таки похуже вкорінюються. І я от останні роки використовую для вкорінення цих рослин, пітунії, сульфінії, агроперліт. Ну, продається він в магазинах спеціалізованих, агроперліт. Це натуральний мінерал із вулканічного скла зроблений. От. Чим він характерний? Ну, характерний тим, що в ньому менше заводяться корніві хвороби. От. Раз. І друге, він також хорошо утримує вологу. І в ньому теж дуже легко розмножуються корені. Ну, розповсюджується, розростається. І тому я його застосовую останні роки для іменно для вкорінення сульфінії і вербени. Да. Ну, що сказати, я дуже задоволений таким результатом, але що надо, на що треба звернути увагу? На температуру. Оптимальною температурою для вкорінення є 25 до 30 градусів тепла. Тому що при більш низьких температурах процес утворення калусу і утворення корнів за, ну, не сильно він швидкий. От. І вкорінення буде довше. А от при таких температурах відбувається вкорінення буквально за півтори-дві неділі. От. І можна використовувати його вже, як говориться, подальше. Ну от з осені я вкорінював в цьому переліті. Зараз це вже у мене хороший вкорінений живець, який можна буде вже висаджувати під весні горшки. До речі, я вже висадив, що тут зберігав у себе, десь
прилично в мене вже горшків виснажених. Зараз погода в нас стоїть тепла. От, і вже видно, прийнялися ці мої живці і вже дають, наростає вегетативна маса. Отак, друзі, для того, щоб знати, да, ну ще можна, необхідно застосовувати корнівін. Це спеціальне, значить, порошок корнівін, який стимулює утворення коренів. Перед закладкою в субстрат акуратно вмокати, значить, кінчик живця, от, і потім ставити у субстрат. Ну, там вже, якщо це займаєш чагарниками, там треба буде замачувати. А от трав'янисті рослини достатньо буде тільки мочити порошок, кончик, значить, кінчик живця і ставити субстрат. Ну, звичайно, потрібно поливати. Допустим, для значить, для цих черенків сульфіні я от із ПЕТ-бутилок вирізав такі, значить, посудину от, під руками. Да. Ну, це от вона стоїть з прошлого року. Ставлю сюди, поливаю, зверху накриваю пленкою, ну, на ніч, щоб була повищена вологість. І процес коріння йде хорошо. От, друзі, що я вам хотів розповісти в цьому блоці. А на цьому завершую свій репортаж. Бажаю всім мирного неба і на все добре. До нових зустрічей.